Кручу педалі, щоб вони жили. Під таким гаслом цієї неділі відбувся масштабний благодійний велозаїзд у самісінькому центрі Львова. Взяти участь у ньому міг кожен охочий. Все, що вимагалося, це наявність велосипеда та 100 гривень членського внеску. За усі зібрані кошти організатори планують придбати обладнання для дитячого гематологічного відділення Західноукраїнського дитячого медичного центру. Центральна площа міста нині вщент заповнена велосипедами. Любителі покрутити педалі з'їхалися сюди, аби поєднати приємне з корисним, взяти участь у велозаїзді і водночас допомогти зібрати кошти на потреби хворих діток. І дорослі, і малі, і навіть цілими сім'ями. Охочих проїхатися вулицями міста на велосипеді зібралося досхочу. Ігор зі своєю дружиною на велопроїзд взяли із собою маленького Луку. Для цього навіть винайняли на прокат спеціальний велосипед із місцем для дитини. Перший раз в житті. Ця дитина перший раз сидить на ровері. Тому трохи плаче. А оскільки збираються кошти для моєї лікарні, тим більше вирішив прийняти в цьому участь. Головне – підтримати акцію, бо це потрібно. Треба об'єднуватись для того, щоб допомагати. Перед тим, як відправитись в дорогу, кожен учасник спочатку повинен був пройти реєстрацію, потім оплатити 100 гривень, бо велопроїзд благодійний. А той, хто не мав велосипеда, мав змогу придбати сувеніри від українських дизайнерів. Знаєте, люблю займатися спортом, ну не часто, але вирішила трошки спробувати. І благодійність для мене теж має значення. Просто захотілося, ну як то кажеться, завжди катаюся, а так ще й допомогти комусь. Це якось. Якось це по-людськи було. Тим більше дітям. Це наше майбутнє, як то кажеться. Ініціатор заходу – український співак Арсен Мірзоян. Ідею зробити таку справу виношував давно. Почалося все, що із благодійного аукціону побачень, де одна дівчина купила велопрогулянку із ним. Відтак тоді Арсен Мірзоян із лів'янкою Оленою Заблоцькою і вирішили спільно організувати масовий захід заради якоїсь доброї справи. Я як співпрацюю з фондом «Запорука», тому я до Ірини Сахно одразу звернувся. Чи не було від Львову якихось заявок, і виявилося, що львівська гематологія замовляла 5 інфузіматорів. Ну і ми одразу все врахували. Необхідна сума десь приблизно до 100 тисяч гривень. Я розумію, що таке проблема у дітей. Я розумію те, що мала би держава фінансувати, але якщо кожен буде думати, а це держава, відповідно, нічого робитися не буде. Тому треба починати робити щось з себе. І тоді інші долучаться, якщо ти покажеш цьому приклад. На велосипедному заїзді вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Але, на жаль, це лише половина потрібної суми. Відтак організатори обіцяють влаштувати таку атракцію знову. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.